Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Я сьогодні вирішила записати відео по тегу від Віталія Гріна. І називається він «Чим пахне твоя осінь?». Це відео не буде надто довгим, тому що в мене дуже мало часу, щоб записати відео. І тому я швиденько розпочну. Отже, перше запитання. Непарфумована осінь. Які аромати, окрім парфумів, асоціюються у вас з осінню? Для мене це аромат сухого листя жовтого, пожовтілого, яке опадає і яке ще не встигли прибрати. І, в принципі, все. Це самий такий яскравий образ. І для мене ось саме, ну, можливо, ще десь запах диму від вогнищ, коли спалюють листя десь вдалині, там теж долітає такий димок, теж він, ну, асоціюється саме з осінню. Друге, аромати осінньої оселі. Як пахне у вас вдома восени? Випічка, кава, свічі, дифузори чи нічого? Я не можу сказати, що саме осінню щось ось кардинально змінюється в моїй оселі. Свічки я, не дивлячись на те, що більшість людей люблять свічки палити в зимову та холодну осінню пору, чомусь я люблю саме літом палити свічки, коли свіжий такий вітерець, можна відчинити балкон, і якось тоді арома свічки класно мені розкривається, і вечір стає таким... Ну, я, скажімо так, коли, можливо, це пов'язано з тим, що я використовую досить насичені свічки від Bath & Body Works і Yankee Candle, це такі дві американські компанії свічок популярних. І вони дійсно заповнюють собою весь простір, квартирі, в кімнаті. І для мене це буває трохи перебор. Я більше люблю, коли є якісь вітерець, якесь таке повітря проносить свічку, вона долинає, запах свічки не щоразу, не висить так плотно в кімнаті. Це мені більш подобається. Тому літом я частіше, як це не дивно, палю свічки, чим осінню, але це все ті ж самі свічки. Так, вони є в мене хеллоуінські, там кориця, там смажений гарбуз, щось таке солоденьке, маршмеллоу. І, мабуть, це мої улюблені запахи, або просто я інших не купувала і не знаю. Ну, ці запахи мене цілком влаштовують. Я б хотіла щось, можливо, ще. У мене була свічка, яка недавно закінчилась, це з ароматом винограду. І він такий кислуватий був, прикольний, але я не впевнена, що я б його повторювала. Я б, мабуть, щось хотіла інше, ну, поки що я не знаю, що. Ну, в принципі, отак у мене і пахне цими свічками, і зараз я їх запалюю, але вже не тому, що мені це приємно робити, а більше через те, що перебої з електрикою, на жаль. Третє. Який з ваших ароматів, які ви носите досить давно, асоціюється у вас виключно з осінню? Взагалі немає таких, тому що любов до аромату в мене якось спонтанно може прийти і... Будь-яку пору року я люблю використовувати свої аромати. І мені здається, що саме осінню, взагалі, який не візьми аромат, він буде звучати дуже гарно. Тому всім, що я люблю, я стараюсь хоча б раз-два встигнути покористуватись саме осінню, тому що це надає ця погода, ця прохолода, надає всім ароматам якогось глибшого, цікавішого звучання, ну, на мій погляд. Тому якогось одного я виділити не можу. Так, четверте. Осіння ностальгія. Згадайте 2-3 аромати, яких зараз не маєте в колекції, але вони нагадують вам якусь конкретну осінь та події. Ну, я можу сказати, що це, мабуть, буде Серж Лютанс Шергі і Серж Лютанс Датура Нуа. Це все буде Серж Лютанс. І також Серж Лютанс Рахат Лукум. Це три такі аромати, які я носила минулої осені в Відлевантах. І позаминулої осені з ними знайомилась. І вони ось мені нагадують
я б дуже хотіла, щоб вони в мене були знову. Особливо Серж Лютан з Рахат Лукум. Це досить такий рідкісний аромат про злиткий мигдаль. Він мені не схожий ні на що, я не зустрічала схожого, хоча кажуть, треба шукати в сторону етро-геліотроп туди десь і в сторону вовчиці Лоев від Сержа Лютанса, що може бути щось схоже, але поки що ні той, ні інший аромат мені не потрапляв до рук. І я б хотіла повторити, ну, на жаль, в Україні він ніде не продається, саме Рахат Лукум тільки на кремчику від Левантах я купляла. Мені дуже подобається, це прям фаворит. Так, який флакон, п'яте, у вашій колекції максимально асоціюється з осінню візуально? Саме естетика флакону незалежно від аромату. І знаєте, це буде флакон Лоліти Олімпіки Лоліта Ленд, який я недавно придбала, тому що тут гарбузик, оцей олень фантазійний, він сидить прямо на гарбузику. А що може бути більш осіннім, чим гарбузи? Ну, я просто не знаю. І до того ж, олені, вони теж якось в мене, ці тварини, асоціюються з осіннім таким лісом. Ну, тому що саме осінню вони так гарно там ходять в цих лісах, кричать, шукають собі пару і б'ються, і все інше. Ну, це такий осінній флакончик. І так само шосте питання, це теж буде відповіддю цей аромат на нього. Які аромати ви купили цього року виключно для осіннього періоду? І саме цей флакончик я й купила цього року для осіннього періоду, саме його. Але щодо аромату я трохи промахнулася, тому що, мабуть, він не звучить мені як осінній. Тут досить багато я відчуваю якогось ментолу чи м'яти, він мені нагадує трошки зубну пасту і солодку таку зубну пасту. І це в мене не асоціюється з осінню. І ще там яскравий перець, чорний перець, досить такий потужний, прямо б'є в ніс для мене. І теж я не бачу якихось асоціацій саме з осінньою порою, тому я зараз його не дуже так часто ношу. Я його купила, але носила буквально 2-3 рази. І мені здається, він буде краще зимою розкриється. Поки що я до нього, ну, як це сказати, я ще не зрозуміла, коли його краще носити, тому що я купила його не так давно. І маленький проміжок часу пройшов, щоб його розносити в різні погодні умови. Мені здається, що зараз не найкраще для нього пора. Так, чи розподіляєте ви осінні аромати на ще якісь підгрупи? Наприклад, якісь на вересень, якісь на листопад? Мабуть, що так, тому що листопад у нас завжди вже це сніг починається, це вже така, знаєте, пасмурна погода. Це вже не та жовта, тепла, сонячна погода, яка ось ти ходиш, шурхотиш листячком. А це вже щось таке похмуре, і настрій змінюється, і природа змінюється, і, ну, все змінюється. І на ці періоди в мене дійсно різні аромати. Коли в вересні я ще можу носити щось більш строге, або навпаки літнє, веселе, то вже в листопаді це вже ближче мені до зими. Хочеться таких ароматів більш новорічного настрою, або більш навпаки легких, з цитрусовим настроєм, щоб згадати літо і трошки розвеселитися, коли вже надто накриває оця мряка повністю все наше життя, то хочеться її розбавити чимось. А в вересні в мене такого немає. Вересні – це або ще продовження літніх ароматів, або щось таке строге, як шиперець, знаєте, щось таке цікаве, строге, яке, в принципі, гарно вже звучить осінню. Так, восьме питання. Назвіть якісь енергійні та позитивні, але при цьому затишні аромати для золотої осені. Ну, я, мабуть, назву Фредеріка Маля «Маскара-Важор». Він для мене і енергійний, і в той же час затишний, ну і позитивний, мабуть. Ну, він дуже такий, його характеризують як сексуальний в інтернеті. Ну,
унісекс і для чоловіків сексуальний, і для жінок. Я не можу цього сказати, тому що чоловіка я не змогла змусити його носити. Він один раз його одягнув і все. Це не його, це трохи для нього перебор. А на собі я не можу сказати, що я якось можу дати оцінку своїй власній сексуальності в цьому ароматі. Але ж питання було не про це. Маскара-важор, мені він додає енергії дійсно і якось так позитивний, можливо, в плані тому, що він трошки може підбодрити, додати якоїсь такої бодрості. В цьому плані так. І затишний він за рахунок блоку, спецівого блоку, там не тільки мускус, який такий приємний, незвичайний, хочеться загорнутися так прямо в нього, в одіялку. Ну, він класний, я не знаю. Я люблю цей аромат, поки що в мене від Левантик, але я роздумую, можливо, над флакончиком. Так, далі, 9-те. Назвіть декілька сумних ароматів для осіннього декадансу, коли дощить туман та голі гілки. І ось тут в мене набагато більше є кандидатів, які б я могла назвати. Перше, це Baptême de Feu від Сержа Лютанса. Він, якраз я носила його, я вже казала, минулої осені і взимку. І він дійсно викликає якісь, в мене викликає якесь відчуття тривоги. І це така дуже класна хвиля, це тривога, знаєте, від самого от аромату. Щось таке ніби десь там палає, і ти такий встривожився, не знаєш, що відбувається. І в той же час там є досить багато прянощів, як від Гелендвейна, щось таке гурманське. Це дуже незвичайний аромат, він пробуджує почуття, такі, над якими ти навіть не задумався, ну для мене, він мені цікавий. І саме в прохолодну погоду, коли вітер сильний, він просто зводить з розуму, я обожнюю це відчуття. І також мені подобається, як звучить, в принципі, такий класичний люкс в таку холодну погоду, якось, наприклад, аромати від Lancôme, Lancôme Hypnose, Lancôme Trésor. Мені подобається, як вони звучать, і аромати від Givenchy, можу відмітити, це Givenchy Eau de Mademoiselle. Я дуже люблю цей аромат, на жаль, в мене його зараз немає, саме першу версію. І мені неймовірно подобається, як вони саме в холодну таку погоду звучать, ці квіти розкриваються якось по-особливому в туман, в мряку, в пасмурні погоди, там дуже квіткові аромати, і саме вони мені неймовірно красиві в холод. І ще також класична Chloé, теж відношу до цієї групи, так скажемо. Це класичні такі квіткові жіночі аромати, люксові, досить гучні і досить впізнаваємі. Я в принципі, вважаю, що вони чудово звучать саме в листопаді, ближче до зими, ось так, обожнюю просто. Так, як переважно носити аромати восени, коли більшість ділянок шкіри накрита одягом? Наносити лише на шкіру чи на одяг та шарфи теж? Ну, звісно, я на одяг починаю наносити більше. В районі шиї, якщо я замотана, то обов'язково на волосся, на одяг, на руки. Ну, це, в принципі, так само, як я наношу завжди. Але ще плюс шарф так додається, тому що якщо нанести просто на шию, в районі шиї, в районі декольте, і потім вдягнутися і вийти на вулицю, то весь аромат він сяде там і буде триматися. Тільки він розкриється, коли ви зайдете кудись і знімете одяг. А мені ж хочеться, щоб я його ще чула на вулиці. Я це в принципі найкраще звучання, коли ти виходиш на свіже повітря і ти відчуваєш аромат. Тому обов'язково я наношу ще поверх. Добре. 11-те питання. Який осінній аромат дарує вам відчуття затишку? Можливо, трохи повертає у дитинство? Я б хотіла, мабуть, знайти такий аромат, але в мене його немає. Я думаю, що це могло б бути щось, якщо ми говоримо про дитинство, могло б бути щось з лактонними нотами.
принципі, мені подобається Балдафрік, африканський бал від Байредо. Можливо, він трохи мене відносить дитинство. На жаль, я не маю його, я дуже його хочу. І цей аромат мені здається трохи дитячим. І, ну, не можу сказати, в принципі, його віднести до осінніх. Він все сезонний, можливо, навіть трошки більше він до літа, чим до холодної пори року. Ну, просто я його ще в самі холоди, я його так ще не носила. Але щось дитяче в ньому є. І мені здається, він гарно би був і осінню теж. Затишку то він точно додає, бо це дуже затишний аромат, інтимний. Так, 12. Який осінній аромат надає вам сили, робить більш суворим, витягує спину та підіймає вашу голову? І я можу сказати, що це, мабуть, було б щось з шипрових ароматів. Це ідеально би до такого опису підійшов би Eau de Soir від Sisley. І, в принципі, інші аромати від Sisley, мені здається, теж би підійшли до цього, тому що вони всі такі трохи строгі. Також це міг би бути Paloma Picasso від Paloma Picasso. Ну, такі шипрові, знаєте, класичні аромати, які вже трохи застарілі. Вони, можливо, ще серед нових новинок це Neo Shipper Nomad чи Nomade від Chloé. Міг би теж додати такої строгості. Але він мені не дуже подобається. В мене є і Chloé Absolue в пробничку, і Nomade, і просто звичайна версія. І там ще якась новинка, начебто вже з'явилась. Треба ще його спробувати. Це не дуже моя історія, бо там надто багато всього намішано, як на мене. Але аромати, в принципі, ці в тому ж напрямку. І якщо хочеться саме зробити, додати трошки суворості, то вони би підійшли. 13. Чи є у вашій колекції аромат, який безпосередньо запахом асоціюється з осінню? Хризантеми, пріле листя, волога земля тощо. Ну так, це для мене, мабуть, аромати від Demeter Fragrances асоціюються, оці всі серії зомбі, Ельвіра з зомбі, там просто зомбі Фохім, зомбі Фохьо, Дьорт, це грязь, земляний такий аромат. Вони всі такі трохи осіннім настроєм, всі такі мають оцей підтон грибів, ну, лише Ельвіра немає, а інші мають гриби, а гриби асоціюються в мене з осінню, збір урожаю, і там гриби прям відчуваються. Також, ну, мабуть, що я могла б віднести сюди і парфуми Тома Форда. Це чорна орхідея, мабуть, що. І, можливо, ще щось з лютансу. Безпосередньо з осінню, мабуть, ванільний ліс. Теж чомусь, не знаю чому, це от я не знаю чому в мене така асоціація, треба покопатися ще в собі і зрозуміти це. І також є ще такі аромати від марки Halloween, так вони і називаються, там Halloween теж. Вони в мене викликають, мабуть, через свою назву, я люблю їх, вони мені подобаються. Але це такі простенькі аромати, це вже, знаєте, саме звучання, мабуть, не надто осіннє, воно універсальне, але сама назва і якось, я не знаю, їх позиція, їх, скажімо так, реклама, щось в мене таке викликає, що я їх відношу до осінніх ароматів. І 14. Парфумерні десерти, смачні гурманські аромати на осінь. Ну, тут можна віднести знову Лоліту Лемпіку, бо це гурманський аромат осінній. Потім я б віднесла гурманські спреї всі від Bath & Body Works. Там ціла плеяда спреїв, пов'язаних з гарбузом. Вони всі дуже класні, будь-який можна брати. От всліпу, там кориця, там інші, кардамон і всі ці спреї. Потім аромати, які ще мені на згадку приходять, гурманські, можливо, щось з старенького такого люксу, типу від Paco Rabanne Black Excess. Там такі ягідки,
є в мене цей аромат. Він досить гурманський і пачулієвий, і досить сексуальний, і теж в мене він викликає асоціації такі з більш холодною порою року, осінньою вже, і я можу його віднести. І також взагалі вся плеяда, в принципі, пачулівих ароматів, які мають в собі ноти якісь горіхові, якісь ще шоколадні, можна віднести до цих просто безліч, я не знаю. Перечисляти їх можна безкінечно, їх реально дуже багато. Ну, пачулі, навіть звичайний пачулі від Reminiscence, що не дуже дорогий є аромат. Він досить гурманський і має шоколадний відтінок зверху. І це прям смачно на осінь звучить. І дуже круто звучить. І ось в такому напрямку я б віднесла багато і від Монталі ароматів. Мацери чи мацери. Напишіть, як правильно казати, Мансера чи Мансера, бо я досі не знаю. І ця вся плеяда, вони дійсно класно звучать в холодну пору і зігрівають. Вони такі пухнастенькі, вони такі гарненькі, тепленькі, симпатичні. І вони мають обов'язково бути, тому що це саме те, що потрібно на осінь. Мають бути під рукою. Ось, мабуть, що все. На цьому я завершую цей тех. Я дуже дякую за увагу. Це було коротке відео, і я маю сподівання, що воно вам сподобається. Пишіть свої коментарі, мені буде цікаво дізнатися, які ви аромати на осінь для себе цю підібрали, і які, можливо, відкрили якісь новинки. До речі, я забула ще такий величезний блок ароматів нагадати від Мюглера, які теж ідеально. Це Мюглер М'юз, там пачулі така солоденька, Еліан, в принципі, теж. Мені дуже вони подобаються, і це гурманські аромати, це осінні аромати, я вважаю. І це чудовий вибір взагалі і на вересень, і на жовтень, і на листопад, і на зиму теж. Тому зверніть увагу, це саме те, що зараз дуже класно носити. Добре, дякую і чекаю ваших коментарів.